Привіт! Ми маємо достатньо великий кордон з Румунією, але ця країна постійно стає ніби осторонь в контексті туризму. Тобто набагато частіше українці хочуть з'їздити до Варшави, Кракова, може Будапешту, ніж до Бухаресту. Хоча це місто більше і логічно, що тут є багато чого подивитись. В цьому відео я хочу показати Бухарест, яким я його побачив, розказати, що треба подивитись, на що не треба витрачати час. І дякую, що зайшли на україномовний Travel Hub. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Поїхали! Якщо розпочати з сухих фактів, то Бухарест – це достатньо молода європейська столиця. Я тут провів невелике дослідження, і молодші зі столиць тільки Тирана, Валетта та Гельсінкі. А самою столицею Бухарест взагалі став тільки в 1859 році. Зараз тут живе близько 2 мільйонів людей. Це десь 10% від всіх румун, але податків вони платять більше, ніж половину. І це авто, наприклад, тому доказ. Насправді тут таких було достатньо багато. Отже, Бухарест – це магніт для румун, які хочуть досягнути чогось більшого. І те, як виглядає місто, відображає це. Тут є широкі бульвари, заповнені людьми, історичні пішохідні вулиці з великою кількістю кафе. Є будівлі, ніби це Париж якийсь. До речі, маленьким Парижем іноді називали це місто раніше. Є дуже знайомі нам будинки часів соціалізму, і коли західним кінокомпаніям треба зняти ніби Радянський Союз, але це дорого, то вони іноді обирають саме Бухарест. А також є більш-менш сучасні будинки. Отже, така собі солянка. Ось це просто справжній Бухарест. Величезна будівля прямо в центрі. І за нею такі красиві 19 сторіччя будинки. А там ще й сталінські висотки. Крім цього, тут є, наприклад, такі красивенні фонтани. Вони знаходяться на одній з центральних площ, яка називається Унірій. Тут знаходиться один з найбільших торгівельних центрів міста. Так що це, можна сказати, ще й шопінг-центр Бухаресту. Крім цього, тут є велика транспортна розв'язка зі станцією метро та рідненькими мафіками біля неї, кінцеве деяких трамваїв та автобусів. До речі, автобус з аеропорту приїжджає саме сюди, тож є велика ймовірність, що ви почнете знайомитись з містом саме з цієї площі. Тож, розпочнемо і ми. Але все ж таки головною фішкою площі Унірій є ці фонтани. І що подобається особисто мені, в Бухаресті достатньо м'який клімат зимою, тож ці фонтани працюють практично цілий рік. І тут той випадок, коли з землі весь масштаб не побачиш. Тож отак вони виглядають з повітря. Так ось, це фонтан, і це, і навіть ось там також фонтан. Тут їх аж 44 штуки, які вздовж займають 1,4 кілометра. Саме тому вони увійшли до Книги рекордів Гіннесу як найдовший синхронізований фонтан в світі. Румунський диктатор Чаушеску, при якому і були збудовані ці фонтани, з цією будівлею за нею, хотів, щоб цей проєкт виглядав як Єлісейські поля в Парижі. Ну, я би не сказав, що прям дуже схоже, тому що треба ще враховувати атмосферу та архітектуру навколо, а в Парижі щось вона трошки краще. Але все ж таки основна причина, чому сюди треба приходити, це ось такі вистави ввечері. Просто помовчу декілька секунд.
вистава займає близько 45 хвилин. У вересні вона починається о 8 вечора. Кожен рік програма змінюється, і, як видно по цьому натовпу, туристам та місцевим все подобається. Це, звісно, що не Дубай, але вже краще, ніж на Русанівці в Києві або в Вінниці. Такі красиві музично-світові фонтани мені дуже сподобались, тож раджу сюди прийти. Думаю, що обов'язково повернусь сюди, коли буду знов у Бухаресті. До речі, вони виникли тут достатньо спонтанно. На цьому місці мало бути чергове масштабне будівництво Бухаресту. Всю територію очистили від будівель, тобто знесли історичний центр міста, але в результаті, через велику кількість комунікацій та ґрунтів, вирішили нічого важкого не будувати. Так що тепер тут фонтани. А повинні були там побудувати ще 30 років тому ось цей собор спасіння нації. Коротше, це місцеве метро на Троєщину. Коли його добудують, а це повинно виглядати так, це буде найбільша та найвища православна будівля в світі, яка сягне аж 135 метрів. Для порівняння, католицький Сан-Петро в Ватикані, про який я розповідав у своєму іншому відео, буде вище лише на 1,5 метра. Але навіть зараз собор рятування нації видно з багатьох місць в Бухаресті. І це, напевно, що знов-таки той випадок, коли краще все це показувати з повітря. Я думаю, що це буде одна з найбільших візитівних карток міста. Але чомусь в деяких джерелах було написано, що тут вже зараз є оглядова. І, як ви розумієте, її тут не було. Як ви розумієте, я на неї дуже сильно розраховував. Тому можу рекомендувати вам один бар, який називається Linea Closer to the Moon. Там дуже непоганий інтер'єр всередині, але, що найважливіше, непоганий вид на історичний центр Бухареста. І взагалі, ось так посідати та насолодитись сонечком, як на мене, це дуже кайфово. Ваше здоров'я. Але все ж таки Closer to the Moon, мені здається, це більше бар. А якщо хочеться щось поїсти, то в центрі Бухаресту така кількість дійсно класних ресторанів, що, я думаю, ви точно щось знайдете. Ось зараз я прийшов до кафе Ван Гог. Воно знаходиться в центрі, красивий інтер'єр, вкусно, недорого. Ще й є український прапор, за це окремо дякую. І що я хочу сказати, мені здається, що розглянути Бухарест як місце для гастрономічного туризму, ось це дійсно гарна ідея. І коли для мене принесли чек з таким надписом, тут я точно зрозумів, що попав в правильне місце. Крім україно-патріотичних кафе, до речі, тут є навіть п'яна вишня, Бухарест мені ще сподобався великою кількістю стрітфуда на будь-який смак. Хочу сказати, що в Європі таке можна побачити не так часто. Але окремо хочу розповісти про головну румунську страву – мічі. До приїзду до Румунії я взагалі ніколи не чув про цю страву. Але повинен сказати, що в однієї з найулюбленіших національних кухонь, особисто в мене, сербської, з'явився сусід-конкурент. Тому що це дуже смачно. Перший раз у житті пробую мічі. І румуни також її дуже люблять. Тож за рік в цій країні готують приблизно 440 мільйонів мічі. Дуже вкусно. Схоже на люля-кебаб. Мічі – це смажений фарш циліндричної форми із суміші яловичини, ягняти та свинини зі спеціями у вигляді часнику, чорного перцю, кмину та коріандру. Пам'ятайте, що порції тут, як і взагалі на Балканах, дуже великі, тож Можете сміло брати одну тарілку на двох і всі будуть задоволені. ціни в Румунії на все невеликі. Їх можна порівняти з Києвом, що дуже приємно. До речі, достатньо багато стрітфуда було в районі, де знаходиться ось ця будівля. І як ви гадаєте, що це? Це Союз архітекторів Румунії.
І це той випадок, коли я би в них дизайн свого дому, напевно, що не замовляв би. Як це трапилось? У 19 сторіччі нижня частина служила як австро-угорське посольство. І все було ок з цією будівлею десь років 100. Потім, при закінченні режиму Чаушеску, в 1989 році цю будівлю трошки спалили. І ось у 2003 році з'явилось таке. Зараз я якраз поговорив би про архітектурні стилі Бухареста, бо тут все не так просто, як ви побачили. В принципі, Бухарест – це достатньо молоде місто. Перша згадка про нього була наприкінці 15-го сторіччя. До речі, згадав про нього вперше Влад Цепеш. Це той самий граф Дракула. І лише у середині 19-го сторіччя Бухарест став столицею. Тож ми маємо, що суперстародавніх будівель тут немає. Найкраще, що збереглося від того періоду, це пара церков і віл. Маленька частина історичного центру, яка збереглася до сьогодні, була побудована після того, як Бухарест став столицею, тобто у кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Саме такий Бухарест, до речі, називають маленьким Парижем. Згодом були не найкращі роки. Перша світова війна, Друга, ще й землетруси, потім Чаушеску тут попрацював. Можна сказати, що більшість міста сьогодні – це нагадування про соціалістичне минуле, однотипні будинки, двори та таке інше. Але зараз вже забудова Бухареста трошки змінюється. Тут, наприклад, видно, що місто розвивається. Але велика різниця буде видна років так через 10. Якщо ви хочете побачити той самий історичний центр, то треба йти на вулицю Липскань і вулиці біля неї. Тут був діловий центр міста в 19 сторіччі. Подивившись на цю вулицю, можна уявити, як виглядало місто тоді. Це одне з місць, яке найкраще відновили після Другої світової війни, і потім навіть не знесли для чергового величезного будівництва. Бухарест був частково зруйнований після Другої світової війни, причому дісталося і від своїх, і від чужих. Спочатку його бомбардували союзники СРСР, а потім вже Німеччина. Але не тільки війни руйнували це місто. Бухарест є сейсмологічно найбільш опасною столицею Європейського Союзу. Землетруси тут відбуваються постійно, достатньо сильні. Але найбільш руйнівне було в 1977 році. Тоді був землетрус магнітудою 7,2 бали. Загинуло 1600 людей і було зруйновано біля 33 тисяч будинків. Це велика кількість, і звісно, що більш всього було зруйновано в центрі, де були старі будинки. Цей землетрус можна порівняти по силі, але не по наслідкам, наприклад, з єреванським землетрусом 1988 року. Тож я не можу назвати Бухарест дуже безпечною столицею в контексті землетрусів хоча б. Зараз ця вулиця – це центр життя Бухаресту. На кожному куті, де можливо, тут з'являється кафе, і це, як на мене, навіть трошки мінус, тому що за ними не завжди можна роздивитися всі деталі центру. А по вечорах двіж тут просто нереальний. Інколи можна побачити й таке. І що мені сподобалось, також на вулиці Ліпскань достатньо багато вуличних музикантів. І в парках, і навіть в метро. Отже, консерваторія тут працює непогано. Але якщо б не ця будівля, не дивлячись на війни, землетруси, історичного центру в Бухаресті було б набагато більше. Але давайте по порядку. Коли ви починаєте шукати якусь інформацію про визначні місця в Бухаресті, то практично в кожній статті на першому місці буде саме ця будівля парламенту. І, якщо чесно, то я з цим повністю згоден, тому що я вважаю, вона насправді є визначним місцем номер 1 в Бухаресті.
Тому що коли ти дивишся на неї, одразу стає зрозуміло чому. Це друга за розмірами будівля в світі після Пентагону. І, як пишуть в інтернеті, найважкіша будівля в світі. Вона просто з'їдає тебе своїми розмірами. Її вирішив будувати румунський диктатор Чаушеско, про якого ми трошки поговоримо ще, як символ величності Румунії. Тому що вона практично повністю побудована з місцевих матеріалів. Тут повинні були знаходитися всі державні органи, уряд, парламент, банкетні зали, музеї. Все в одному місці. Отже, це просто ідеальна ціль для російської ракети. Такі часи. Але крім того, що ви зараз бачите, тут є ще 8 підземних поверхів, тобто від рівня землі ця будівля вниз більше, ніж вверх, і там є все, навіть ядерні бункери. Але зараз румуни навіть не змогли придумати, що розмістити в цій будівлі, і як результат більше ніж половина кімнат тут просто пустує, а в деяких навіть не зроблений ремонт. В цілому місцеві так собі відносяться до будинку парламенту. Я би сказав, що ця ситуація трошки схожа на сталінську висотку в Варшаві. Всередині ця будівля також виглядає вражаюче, але все з такою плівкою комунізму. Ніби ти прийшов до дорогого Рацу. Але і ззовні в мене також виникли деякі питання. Деякі речі біля будівлі парламенту, якщо чесно, в мене викликають легкий шок. Тому що, наприклад, навпроти цієї будівлі є просто величезна парковка, яка, по-перше, не виконує свою функцію на 100%, тому що практично завжди вона така пустенька, а по-друге, вона явно вже не першої свіжості. Ці дірки навпроти парламенту, я не знаю, як це може бути. Я розумію, що ця будівля розроблялася в 80-х, і напевно, що тоді не так думали про публічні пространства, але все ж таки тут треба зробити підземну парковку, а зверху якийсь парк, і ось це буде вже виглядати круто. Як ви зрозуміли, ця будівля в мене не викликала захвату на емоційному рівні, хоча фізично вона точно вражає. Мені здається, що якщо Чаушеско намагався зробити, наприклад, бульвар, схожий на Єлісейські поля, тобто робити щось нове, схоже на те, що вже є, це ок, то чому не спробувати зробити палац парламенту, схожий на щось красиве, наприклад, палац парламенту в Будапешті? Як на мене, на фізичному та емоційному рівнях він виглядає набагато краще. Можливо, не сприйняв я будинок парламенту, тому що його будування коштувало громадянам Румунії надзвичайно великих зусиль. І зараз я хочу поговорити про Чаушеску, завдяки якому і з'явилась ця будівля. Отже, поговоримо трошки про Чаушеску. Звісно, що це відео про Бухарест, але насправді то його діяльність дуже сильно відобразилася і на архітектурному, і на ментальному вигляді цього міста. Отже, це був диктатор, який правив Румунією 24 роки, і насправді-то розпочинав він як ліберал. 10 років були перші достатньо непогані, він співпрацював з Західом, країна розвивалася, але потім щось там трапилось, перемкнулося. Мені здається, це стандартна історія всіх диктаторів, десь так рік на 10-й. Він практично перестав співпрацювати з Західом. Вони йому відповіли: окей, тоді віддавай нам наші гроші, які ми дали тобі в борг. І Чаушеску розпочав режим дуже сильної економії. В чому це відображалося? В людей були картки на їжу, талони на паливо. І це в країні, де нафту добувають. Був введений режим економії електроенергії. В чому це було? В кімнаті можна було мати лише одну лампочку до 15 Вт максимум. А деякі побутові прибори, наприклад, пилососи, взагалі перестали продаватися, тому що їм треба було багато електроенергії. І от в цій ситуації Чаушеску розпочинає будувати ось цей будинок парламенту. Коли твій народ голий, голодний, мені здається, це не найкраща ідея. І, якщо чесно, то така велика будівля не потрібна для цієї країни.
Якщо говорити про Бухарест в цілому, то після Чаушеску тут з'явились десятки однотипних мікрорайонів, по яким взагалі не цікаво гуляти. А деякі станції метро навіть не відкрилися, тому що жінка Чаушеску вважала, що станції метро не повинні бути дуже близько одна до одної. Тому що в такому випадку люди будуть лінуватися, мало ходити, а румунам потрібна здорова нація. Але коли ти 24 роки у влади, напевно, що тобі здається це норм. Отже, такий він був Чаушеску в Румунії. Для Чаушеску все закінчилося тут, на Майдані Революції. Наприкінці 1989 року в іншому регіоні Румунії розпочалися якісь протести, і Чаушеску вирішив зібрати людей, які його підтримують в Бухаресті, та виступити перед ними. І абсолютно несподівано, спонтанно для нього в цій товпі також розпочалися протести. Тому що він справді думав, що народ то його любить. І все закінчилося тим, що через декілька днів Чаушеску та його дружину зґвалтували, але були зіткнення з поліцією. Звичайні люди також і постраждали, і їх повбивали. Тож в пам'ять про ці події тут поставили такий монумент. Сама площа Революції достатньо маленька, але дуже затишна та красива. Поруч з нею знаходиться чергова адміністративна будівля, та перед нею знаходиться величезна стоянка. Така ж, як і біля будинку уряду, напевно, що це якась румунська традиція – не робити хороших суспільних просторів, тільки парковки. До речі, біля Майдану Революції знаходиться ще й пам'ятник першому королю Румунії, якого так і називали. Знаєте, королі при коронації беруть собі імена – Фердинанд V, або ось нещодавно англійський король взяв собі ім'я Карла III. А у Румунії зараз треба прочитати: Карл Ейтель Фрідріх Людвіг фон Гохенцоллерн Зігмаринген. Взяв собі просте, скромне ім'я Кароль І. Але, якщо чесно, то прочитав це ім'я повністю декілька разів, я починаю розуміти, навіщо їм були більш короткі імена. Стоїть пам'ятник навпроти Королівського палацу, де зараз знаходиться Національний музей мистецтв Румунії. Там ви зможете знайти близько 3000 предметів європейського мистецтва. До речі, королівська сім'я була не так довго в Румунії, менше ніж 100 років. І ось цей красунчик, Міхай І, в 1947 році відрікся від престолу. І нарешті я хочу розповісти про одну з найкрасивіших будівель Бухаресту – румунський Атеній, який знаходиться поруч. Це унікальний концертний комплекс у неокласичному стилі. Він був побудований наприкінці, звісно що, 19 століття, і якщо ви полюбляєте ходити на румунські музикальні концерти, то вам сюди. Збирали на нього всією країною, тож у румунській мові навіть залишилася приказка «Один лей на Атеній». Всередину я не зміг потрапити, але відгуки дуже хороші, тож рекомендую. Так що будівля цілком заслуговано входить до списку європейської спадщини. До речі, румунський Атеній настільки важливий, що навіть намальований на одній з купюр. Тож зараз прийшов час поговорити про гроші, який тут називається румунський лей. Але, по-перше, хочу сказати, що я зараз знаходжусь на університетській площі, і вона, напевно, що на другому місці для мене в Бухаресті, яка мені більш за все сподобалась. Університетська площа така затишна, тиха, красива, мені подобається. Але говоримо про румунський лей, і якщо звичайні гроші, вони зроблені зі спеціальної бумаги, тобто це долар, євро, фунти, то от румунський лей зроблений з пластикових гранул. І якщо ти порівнюєш бумагу та пластик, звісно, що пластик набагато більше живе. Можна сказати, що це практично вічні гроші. І, до речі, завдяки тому, що це пластик, тут є такі прозорі елементи. Мені дуже подобається, і в залежності від банкноти вони змінюються. Там, де я вам показував Атентій, це було 10 лей, там була намальована мелодія.
І так як ці гроші практично вічні, я пропоную їх протестувати. І в мене навіть є деякий реквізит. Почнемо з води карпатської, але з румунської сторони. Також в мене є залізні ключі, якими будемо протикати гроші. І також в мене є гаряча кава. До речі, якщо вам трошки піднабридли вже європейські мережі кави популярні, наприклад, Starbucks, Costa Coffee, то от поруч тут є Ted's Coffee, роблять непогану каву, і всередині там такий дуже красивий інтер'єр. Спочатку покажу, що їх просто можна зм'яти так, як хочеш, і нічого не буде. Я зараз відкриваю і гоп, прекрасна ціла банкнота. Далі, вода. Вода просто стекла з цієї банкноти і все нормально. Суха, нормальна банкнота. Прати штани з грошима можна, якщо ви в Румунії. Далі, залізні ключі – це найважчіший тест, тому що легко проткнути купюру, якщо ти так сильно давиш. Я давлю, напевно, що десь на 50%, і, як ви бачите, з неї нічого не трапляється. Її можна порвати, але це треба дуже сильно давити. Як ви бачите, все окей. Дивіться, ціла купюра. Ну і останній тест – гаряча кава. Все нормально. Як ви бачите, це ціла купюра, і з неї знов-таки нічого не трапилось, не зафарбувалося. Отже, хочу сказати, що гроші тут дійсно дуже красиві, незвичайні, мені вони подобаються. І я навіть буду трошки сумувати, коли Румунія війде до зони євро і в них буде євро замість румунських лей. Крім цікавих грошей, в Бухаресті ще є і цікавий палац Національного банку Румунії. Він складається із двох будівель. Перше – це нове крило банку, побудоване під час Другої світової війни, у неокласичному стилі, з монументальними сходами, гранітними коринфськими колонами, що утворюють фасад, викладеними білим мармуром і так далі. Друге – старе крило банку, побудоване наприкінці 19 століття архітекторами, які також будували, наприклад, міст Олександра III в Парижі або румунський Атеніум. Ось стара будівля, ось нова будівля, а ось хрен зна що. Як таке може бути навпроти Національного банку? З Національним банком, до речі, пов'язана одна цікава історія. В 1916 році, в очікуванні нападу зі сторони Німеччини, банкіри прийняли рішення відправити всі свої збереження з цієї будівлі до Москви. На зберігання. Однак вони їх так і не повернули. Пройшло вже більше ніж 100 років. І ще одна пов'язана з банками цікава будівля в Бухаресті – це Національний банк СЕС. Між двома банками можна пройти через пасаж, який також був збудований, звісно, що в 19 сторіччі. Він має незвичайну форму у вигляді підкови. Знаєте чому? Тому що тут посередині знаходиться готель, який планували викупити та знести заради пасажу. Але план, надійний як швейцарські годинники, не спрацював, тому що господар готелю сказав, що не продасть його за будь-які гроші. Тож тепер тут такий роздвоєний пасаж. Він достатньо красивий, але зараз тут навіть не змогли поставити скло того ж самого кольору. Мої думки з приводу цього пасажу, якщо чесно, трошки неочікувані, навіть для мене, тому що коли я ще планував сюди приїхати та шукав інформацію про всі визначні місця Бухаресту, то прям думав, що цей пасаж буде супер-пупер, краще, ніж Мілан, Париж і так далі. Але коли я по ньому пройшовся, то це просто критий тунель, роздвоєний, з кафешками зліва, справа і достатньо вузьким проходом посередині. Це взагалі мені не сподобалось, там дуже пахне кальянами. І те, що я побачив,
підтверджує мою тезу, що Бухарест – це дійсно класне місто, щоб сюди приїхати як для гастрономічного туризму. А от якщо ви хочете подивитись на багато красивої архітектури, то напевно, що Бухарест – це не ваше місто. Тож через цей пасаж можна дійти до однієї з найкрасивіших будівель Бухаресту, зведеної 1900 року як штаб-квартиру найстарішого банку Румунії. До речі, це все еклектичний стиль. Тицяйте вподобайку, якщо також ніколи не чули про такий стиль архітектури. Це прям гарне місце, щоб просто посідати та насолодитись старим містом. І що мені сподобалось, так це те, що цю будівлю видно з багатьох кутів старого міста. Отже, банки в Бухаресті красиві. Але все в більшості збудовано у 19 сторіччі. Ще одна будівля, яку почали будувати тоді, і, як на мене, вона заслуговує окремої розповіді, це Тріумфальна арка Бухаресту. Це така класична тріумфальна арка. На неї можна знайти багато схожих великої кількості європейських міст: Рим, Париж, Мадрид і так далі. Але зазвичай їх будували за 5, 10, ну може 30 років, як в випадку Парижа. А ось цю будували 60. Причому спочатку її відкрили у 1922 році дерев'яною, потім ще 14 років добудовували, щоб вона вже виглядала так. До речі, Румунія – це просто якась унікальна країна. Вона брала участь у Першій світовій війні, на стороні, що програла, а за підсумками збільшила свою територію. І у Другій світовій війні вона також брала участь на стороні, що програла, і якщо рахувати від певного моменту, то теж збільшила територію. І що мені сподобалось найбільше, на цю арку можна піднятися та подивитись на весь Бухарест зверху, що я дуже раджу зробити. Я думаю, що ця арка – це просто діамант Бухареста. Обов'язково сюди прийдіть, якщо будете на вихідних, тому що вона працює тільки в суботу та неділю. Достатньо такий комфортний графік працювання. Саме звідси видно, наскільки це велике і достатньо зелене місто. А також після стандартизованої забудови міста під час Чаушеску та інде красивого історичного центру було цікаво побачити сучасні квартали Бухаресту. Я, до речі, з'їздив до одного з них, який називається Вестгейт. На фото виглядає непогано, але наживо це лише декілька красивих скляних будинків біля автомобільного заводу «Дача». Тож конкретно сюди не рекомендую їхати спеціально. Можна сказати, що Тріумфальна арка – це одна з небагатьох оглядових Бухаресту. Поруч з нею, до речі, буде величезний парк Михайла І. Тут є японський сад, озера, багато території, а іноді здається, що ти десь у лісі, а не у столиці Румунії. Але Тріумфальна арка знаходиться достатньо далеко від центру, а трафік в Бухаресті, як видно по цьому таймлапсу, достатньо великий. Тож розкажу трохи про транспорт. Тут є трамваї, автобуси, деякі з них ходять вночі. Та найголовніше, тут є достатньо велике метро, як для Бухаресту, з 5 гілками. Причому остання була відкрита лише декілька років тому. Коштує квиток 3 леї, і що дуже приємно, можна просто заплатити з телефона та не стояти в чергах до якогось терміналу чи каси. У Бухаресті вирішили, що гаслом метрополітену буде ефективність. Тому всі станції схожі одна на одну, без надмірностей. На них навіть достатньо невелике освітлення, щоб заощаджувати електроенергію. І всю цю економію видно на ціні проїзду. 3 леї для Європи – це дуже дешево. Мені більше за все сподобалась станція Політехніка. Вона дуже непогана. Крім цих колон, обов'язково зверніть увагу на підлогу. Він зроблений з мармуру, який, звісно, що був здобут з Румунських гор. Так ось, усі ці малюнки – це скам'янілості стародавніх істот, яким вже плюс-мінус 80 мільйонів років. Це були істоти, які жили у дрібній воді та опинилися на суші через дуже швидке зіткнення пліт. Якщо чесно, то я вперше, напевно, що ходжу по тваринам, яким вже 80 мільйонів років. Дуже незвичайні відчуття, і якщо чесно, то мені таке подобається. Я тут проведу
деякий час. Ну і як я сказав, це насправді то достатньо красива станція метро, особливо як для Бухаресту. Самі вагони метро ходять не дуже часто, десь один раз в 5-7 хвилин. Всередині вони достатньо сучасні, і що я люблю, можна пройти з одного в інший. Але що мені не подобається бухарестського метро, так це те, що в кожному вагоні, де я їздив, дуже душно. Зараз, наприклад, в поїзді взагалі нікого нема і все одно душно. Систему вентиляції треба щось робити. І з графіки також. Дивіться. Пустий поїзд. Крім того, що я вже показав, я б ще дійшов до декількох місць. Наприклад, до церкви Круцевеску. Вона виглядає достатньо нетипово, щось тут є і від звичайної православної церкви, але щось і від візантійського стилю, напевно, що з-за цегли. І ці старі фрески на стінах, мені здається, що це цікаво пороздивлятись. Ну і ще одна дуже важлива церква Бухаресту – Ставрополіос. Враховуючи все, що я вам сьогодні показав, як гадаєте, коли з'явилась вона? Ні, не в 19 столітті, а на початку 18-го. І це робить її однією з найстаріших в Бухаресті. Початок 18 століття. Але навіть враховуючи, що взагалі-то вона не така стара, від неї не так багато залишилось. Саме цікаве всередині, у внутрішньому дворику, тож я обов'язково раджу туди зайти. Я думаю, що це дуже затишне місце, щоб погуляти тут та просто відволіктись від насиченого людьми центра міста. І всередині цієї церкви також є що подивитись. Назва Ставрополіос – це румунська форма грецького виразу, яке можна перекласти як «місто Христа». І не тільки тут можна знайти згадку про грецьку мову. Я, наприклад, мав дуже великі надії на вулицю Ксенофонт. Очікування. Приходиш до єдиної в місті повністю пішохідної вулиці, ще й зі сходами. На Google картах такі фотографії. В інтернеті такі фотографії. Реальність. Тож, якщо ви прочитаєте в інтернеті, що вулиця Ксенофонт – це обов'язково місце, яке треба відвідати в Бухаресті, не треба вірити цьому. До речі, ця вулиця веде до найвищої точки Бухаресту, але я там побував і звідти нічого красивого не видно. Якщо чесно, то я не знаю, як можна так руйнувати своє місце і не любити його. Правда. І якщо ми почали говорити про мінуси, то в мене є ще декілька зауважень. Наприклад, купа дротів прямо на вулицях, ніби ти десь в Азії. Ось зараз я, наприклад, в самому центрі Бухаресту. Це будується собор Спасіння нації, це вже побудований будинок парламенту, а ця будівля вже трошки закинута. Хоча насправді то вона дуже красива, така концептуальна, монументальна, мені, якщо чесно, подобається. І це центр 2-мільйонної європейської столиці з таким парком. Брудним. Я не знаю, що тут можна сказати хорошого про нього, ще й на фоні соціалістичні, не самі красиві будівлі. Тож, я хочу сказати, що Бухарест, він насправді-то красивий, але більш локально. А от якщо на нього дивитися в комплексі, то є відчуття, що трошки обшарпане місто. Мені це нагадує Будапешт 2008 року. Я там гуляв, і от вже одна вулиця красива, на іншу виходиш, страх страхом. Але я думаю, що в Бухареста дуже велике майбутнє, тому що країна зараз розвивається активно, і я думаю, що через 10 років це буде просто цукеречка. Тож, чекаємо. Друзі, що у нас в фіналі? Якщо чесно, то для мене Бухарест – це таке неоднозначне місто. Мене не зовсім задовольнила тут архітектура, але мені дуже сподобалось те, що тут класні ресторани та деякі міста поза центром міста, наприклад, Тріумфальна арка або фонтани. Тож, я думаю, що 3 чи 4 дні для Бухареста це буде занадто, а от приїхати сюди наприклад, в суботу,
на повний день погуляти по старому місту, вкусно поїсти, сходити на Тріумфальну арку, а ввечері прийти на фонтани, от це буде гарна ідея. А на інший день можна поїхати тут в 200 кілометрах є, наприклад, замок Дракули. І це буде дійсно класний вікенд. Більше ніж на 2 дня в Бухарест я би не приїжджав. Я завжди намагаюся бути чесним з вами, тож це мої думки. Сподіваюся, що нікого не образив. Нагадаю, що в описі будуть посилання на сервіси, де можна забронювати житло та купити авіаквитки по всьому світу, може вам знадобиться. І якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь, клацайте вподобайку, давайте разом розвивати україномовний YouTube. Пока, до нових зустрічей! Ось це зараз побіжав у поліцейський, і тут я згадав ще про один дуже великий мінус в Бухаресті, про який я хотів розказати, коли записував фіналочку, але забув, тому що це все було з першого дубля, закінчувалося сонечко, отже, я трошки поспішав. Мені не подобається те, що в Бухаресті дуже багато поліції. Так, це звучить трошки абсурдно, але вони тут реально усюди, біля кожного кута, важливої будівлі, просто по вулицям їх багато шатається, усюди їх броньовані машини. І от навіть тут я зараз записую, і абсолютно случайно 2 поліцейські машини броньовані. І хтось скаже, ну, що тобі не подобається, багато поліції, знайшов мінус. Але для мене остаточно краплею було, коли я записував відео біля будинку парламенту, я це робив 2 дні, і до мене 2 рази підходили вже люди, не поліцейські, а якісь люди спецслужб, і розпитували мене, чому ти так багато знімаєш цю будівлю, коли ти приїхав, а де живеш, а покажи паспорт, а коли поїдеш з Румунії, тобто в тебе до Румунії ніяких проблем немає, ти просто ютубчик знімаєш, так? Я не знаю, як вони мене не спитали про медицинську страховку, якої в мене нема, але після цього я себе перестав тут відчувати в комфорті, тому що мені постійно здається, що за мною слідкують і якийсь там шпік із-за кута виглядає. Порівняємо, наприклад, з Італією. Там в десятки разів більше туристів приїжджає, але щось поліції не так-то і багато видно на вулицях. І щось там все в порядку, люди поганого нічого не кажуть. А я себе тут відчуваю, ніби повернувся, хоча я там не жив, але все ж таки, до Радянського Союзу чи приїхав до Північної Кореї. Мені це не подобається, дуже багато поліції, і я себе не відчуваю тут вільним. А для мене особисто це дуже важливо. Може, для вас це не буде мінусом, але я вирішив розказати, щоб ви знали. Тепер остаточно все. Пока.